На Черкащині жителі однієї з громад відчайдушно борються за місцеву лікарню. Там закрили і перевели до райцентру 3 відділення. Селяни проти такої реформи, адже тепер до медиків їм доводиться добиратися за 20 кілометрів. Більшості пацієнтів це просто не під силу. Більше знають мої колеги. Від самого ранку у стоматолога Оксани Ташак повно роботи. Щодня до неї в черзі до 20 пацієнтів із навколишніх сіл. Найближча стоматологія – від Ротмістрівки за 17 кілометрів у Смілі. Ротмістрівка обслуговується Ковалиха, Куцівка, Носачеве, Мельниківка. Це у нас участок, наша ветка. Стоматологічне відділення, лабораторія, рентген і кабінет ЛФК – це все, що за останні 10 років залишилось від колись повноцінної Ротмистрівської лікарні. Реформа 2010 перетворила її на структурний підрозділ Смілянської райлікарні, а під час чинної закрили ще й паліативне, терапевтичне та інфекційне відділення. Отут знаходилися неврологічні палати. Отут, дивіться, все ліжечка ще стерегли. Дівчатки старалися. Колишня голова Ротмистрівки Людмила Святченко розповідає, до того, як село стало частиною ОТГ, не раз доводилося відстоювати лікарню усім селом. Та вже 2 роки, як доля медзакладу турбує жителів і сусідніх населених пунктів, що входять у об'єднання. Для людей це зручно. Зручно географічно вона розташована. Зручний під'їзд, прекрасне обслуговування. Для людей це все для людей робиться. У Ротмистрівці вже влаштували не один мітинг. Люди намагаються відновити в лікарні відділення, які торік закрили. У Смілянській райраді запевняють, відділення не закрили, а перевели разом із персоналом у район. Утримувати їх на відстані дорого, і до того ж об'єднана громада на їх фінансування не виділила за 2 роки ні копійки. Існує закон про ОТГ, де сказано в тому числі, що всі заклади освіти і медицини ОТГ повинна брати на свій баланс. На жаль, на сьогоднішній день голова ОТГ відмовився вже котрий рік брати на утримання будівлю Ротмістрівської лікарні. Просто ми йшли з того приміщення, бо то, що утримання того приміщення обходилось дорожче, ніж утримання цього приміщення. Голова намагається заспокоїти селян, мовляв, їхня лікарня стане тільки кращою. Найближчим часом ОТГ візьме на баланс приміщення і навіть відкриє там центр первинної медико-санітарної допомоги. Хоча такий центр уже рік, як функціонує в сільській амбулаторії. Реформа первинної ланки закінчилась. У вас, якщо у вас громада існує з 18-го року, у вас вже тут має працювати ПМСД. Воно ж працювала тут вторинна медицина, тут була. Вона вторинна медицина тільки прийшла, вона недавно пішла, вторинна медицина. Де сімейні лікарі у вас сидять? Тут. Як? Ось тут сидять. Да, а чому ПМСД не створено? Конструктивного діалогу в селяни з головою громади не вийшло, тож люди готові збиратися знову для масштабної акції протесту. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область.